Вітаю! Ви дивитесь новини. У студії працює Марія Котенко. У ці хвилини представники релігійних громад сіл Ростоки, Кременецького району, Радощівка і Бриків Шумського району звертаються до архієпископа Тернопільської Кременецької православної церкви України Нестора щодо переходу з російської до православної церкви України. Зараз там перебуває наш кореспондент Ірина Терлюк, і вона на прямому зв'язку. Вітаю, зараз ми знаходимося у Тернопільській єпархії Православної церкви України. І так, зараз тут перебувають представники трьох релігійних громад, а саме села Ростоки Кременецького району, а також двох сіл Шумського району Радощівка і Бриків. Зараз поруч зі мною Олександр Павлусик, це староста церкви Святої Трійці села Ростоки Кременецького району. Отже, пане Олександре, чому ваша громада вирішила перейти і коли відбулися збори? Чи багато людей проголосували за перехід? Релігійна громада парафії Святої Трійці села Ростоки Кременецького району рішила перейти в православну українську церкву. Причиною цього всього стала агресія Росії проти України. Був проведений подворовий обхід односельчан. При дворовому обході було проведено опитування. 477 чоловік опитано, з них 460 чоловік виявили бажання перейти в українську православну церкву. Люди з великою радістю зустрічали членів комісії по опитуванню і говорили, що ми вже бажаємо чи чекаємо вас 4 роки. Щоб це питання почалося вирішувати. Багато парафіян з радістю прийшли і на збори. Наступний день, 18 січня, були проведені збори. Присутніх було 147 членів, тобто 2/3 членів села. Результати голосування: 132 члени за, проти 5, проти 10, утрималося 5. Збори пройшли спокійно, всі проголосували одностайно, всі з радістю вітали це наше рішення. Пане Олександре, чому громада вирішила перейти? Громада вирішила перейти в зв'язку з російською агресією на нашу країну. Наші солдати сьогодні знаходяться в окопах, несуть службу, охороняють наш мир і спокій, і ми в цьому дуже раді, що є такі люди, які воюють на сході, і ми вирішили підтримати нашу українську церкву, тому що церква і народ – це є єдині і завжди рядом і поруч. І церква завжди підтримувала державу і народ. І народ підтримує також державу. Пане Олександре, дуже вам дякуємо. А зараз за моєю спиною є представники трьох релігійних громад, а також владика Тернопільський і Кременецький Нестор. І зараз відбудеться підписання звернень трьох релігійних громад. Зазначу, за словами архієпископа Нестора, після надання Томосу до Православної церкви України з російської церкви на Тернопільщині перейшли 5 релігійних громад. Першим перейшли дві громади села Трибухівці Бучицького району 26 грудня 2018 року. Ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму цього села отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. 14 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне Збаразького району, розповів архієпископ Нестор. І 15 січня до Православної церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району. Через ожеледицю у Кутківцях Тернополі лікарі швидкої допомоги не змогли доїхати до пацієнта вчасно. Автомобіль забуксував на підйомі на вулиці Приміській. Щоб визволити авто, викликали рятувальників. Машина служби з надзвичайних ситуацій, яка приїхала на допомогу, також не змогла рушити з місця через ожеледицю, повідомила заступник головного лікаря Центру екстреної медичної допомоги Тетяна Сухарська. Обидва автомобілі рятували працівники облавтодору. О 20:35 на диспетчерську службу поступив виклик
Привід виклику підвищення артеріальний тиск у мікрорайон Кутківці. Бригада виїхала, але по дорозі до місця призначення машина екстреної медичної допомоги забуксувала на підйомі. Тоді родич хворої своїм транспортом бригаду відвіз по адресі. Бригада оглянула хвору, надала необхідну допомогу. Хвора була у задовільному стані. Випадок можна сам виклик можна розцінювати як не екстрений. Потім транспортував родич назад бригаду до машини. І вже старшим лікарем зміни було викликано працівників ДСНС. Вони приїхали і так само забуксували, і тоді вже чекали працівників дорожньої служби, які посипали дороги, і машина могла повернутися на центр. І того була машина на виклику, на неекстреному виклику, 3,5 години. Більше інформації про це дивіться у наступному випуску новин до 17:30 та на нашій сторінці у Фейсбук. П'ятдесят копій документів та світлин з Державного архіву області репрезентували на виставці з нагоди сторіччя проголошення акту злуки українських земель в Тернопільській обласній адміністрації. Виставка розміщена на 5 банерах і складається із 2 частин. На виставку прийшли 60 глядачів, повідомила заступник начальника відділу інформації Державного архіву області Ольга Дешлюк. Детальніше у сюжеті. Відкриває виставку ансамбль «Гармонія», виконуючи композицію «Дивна квітка». Серед учасників ансамблю – учениця 10 класу Тернопільської загальноосвітньої школи номер 13 імені Андрія Юркевича Юлія Ільчишин. Ми вирішили взяти участь у цій тематичній виставці саме тому, що ми молодь України і щоб мати краще майбутнє, ми повинні знати свою історію. І так склалося, що протягом багатьох періодів Україна не мала своїх земель і своєї державності. І наслідки цього показуються сьогодні в нас на Сході. Виставка складається із 2 частин – відродження української державності та живе у віках Україну. На виставці копії документів та світлини про період від 1917 року по 1991 рік. Найцікавіші документи – це, звичайно, документи, найдавніші документи. Це, зокрема, заява-анкета про вступ військ Української Народної Республіки, також записна книжка козака Української Народної Республіки. Цікавий є дуже лист митрополита Огієнка, в якому він проголошує про створення Української національної церкви в Україні, та лист датований 1921 роком, який, я думаю, актуальний і зараз. Наш час. Друга частина виставки найцікавішими це є світлини акту світлини ланцюга злук, який проходив в 1990 році тут у нас в Україні. Відвідувачам виставки про проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в 1919 році, розповів доктор історичних наук професор Микола Бармак. День Соборності України – це дуже важлива подія нашої історії. По-перше, це проголошення Української Народної Республіки в січні 1918 року. Вперше в 20 столітті була проголошена Українська Народна Республіка державність. Через рік, в 1919 році, 22 січня, було проголошено соборність, об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Події, які відбувалися 100 років назад, вони в якійсь мірі стали визначальними для всього ХХ століття. На жаль, ці потуги не відбулися перемогою, і українська незалежність змогла відродитися тільки в ХХІ столітті, тільки наприкінці ХХ століття. І зараз ми святкуємо 100 років цих подій. Виставка в Тернопільській державній обласній адміністрації діятиме до кінця січня. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Ця інформація завершує наш випуск. У студії працювала Марія Котенко. Більше новин дивіться уже о 17-й годині та на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. На все добре.